Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Історія, яку ми вам зараз розкажемо, може розбити вам серце. Вона про сина, якого більше ніколи не побачить мама, про чоловіка, якого більше ніколи не обійме дружина, і про батька, який більше ніколи не поведе своїх синів на риболовлю. Старший, йому дуже важко було, ми до психологів ходили, тому що старшого були важкі істерики, він хапався долонями за очі, він хапався за волосся, він кричав: мені не вистачає тата, у всіх є тато, ну а мене? Це Світлана. На Алею Героїв в Бучі вона часто приносить шоколадку та каву, обов'язково американо з молоком та ложкою цукру, бо саме так любив він. Гостинець дівчина завжди залишає біля однієї фотографії – фотографії свого коханого Максима. А це Надія. І з 12 червня 2022 року не було ні дня, щоб вона не плакала. Саме в той день жінка дізналася, що її син Максим зник безвісти. І Надія, і Світлана молилися, щоб їхній Максим опинився в полоні. Але довготривалі пошуки підтвердили найгірше. Вони були в населеному пункті Роти, там є залізнодорожний вокзал. Вони, у них там була позиція під мостом, вони там відстрілювались ранених, під мостом були ранені, і вони їх захищали там. І Максим приніс туди, тут, ну, труба, воно так, типу, зроблено трубою, приніс туди пораненого бійця і пив там воду. Ще хлопці в нього просили води, і він вийшов, хлопці вийшли, а він там зостався. І був прильот. Більше після того його ніхто не бачив. Максим був діяльним і непосидючим з самого дитинства, згадує мама Надія. Але в той же час з самого маличку він був опорою і підтримкою для жінки. Доглядав за меншим братиком завжди. Ну, так доглядав, що, як скажемо, що навіть щоб жінка так не змогла доглянути, як він пеленав, прийшла медсестра, каже, хто це його так пеленав? А я кажу, Максим. Він каже, то не кожна жінка так запеленає в 10 років, як він пеленав Руслана. З дитинства був хлопчиком таким, чебуршним, не знав. Все не сидів на місці, все шукав собі якесь заняття. То, ну, дуже любив машинки бити. Закінчив школу посередньо, поступив на кухаря в Вороновицю, вивчився там в Вороновиці. Теж в нього хист був готувати. Я піду на роботу, це в нього Максим, щоб їсти було зварено і посуда помита. Це було в нього закон. Готував смачно, все готував, все вмів готувати, як жінка. В 2015-му Максиму було лише трохи більше 20. Попри юний і безтурботний вік, він вирішує піти на війну. Позвонив він до мене і каже, мам, я йду в АТО. Я дуже його просила, щоб він не йшов. Кажу, Максим, ну що, другої роботи нема, ти можеш і поваром, і кругом. Він каже, ні, я піду в АТО, а хто піде, як не я. Його завжди тягнуло, він прийшов з АТО, їздив в Чехію, за границею був, але все одно його завжди, в нього от було воно завжди на першому місці, що хто, а як не я. В АТО Максим був до 2018 року. Після війни на нього чекало розмірене мирне життя. Двоє маленьких синів – Артем та Костя – і дружина. Їм завжди було весело разом. Та мирне життя закінчилося 24 лютого. Вже 23-го Максиму прийшла повістка. Він вивіз родину з Бучі, а сам знову відправився на війну. Своїх заспокоював, казав, що обов'язково повернеться. Він обично ніколи не, ну, так, не розказував, що там на війні, там все хорошо. В нього завжди було все нормально, все добре, нічого, не переживай, все. А в останній раз він мені сказав, мам, що ми попали на таких
найманих військових, що вони просто йшли, ну, могли йти без броні і за 15 хвилин розстріляти 15 чоловік і нічого, ну, не боялися нічого, просто, каже, як зомбі йшли і нічого не боялися. Я кажу, то хто ж це такі? А він каже, це вагнерівці. Ну, тоді я в перший раз почула, що таке вагнерівці. Бо це не хто, а це що? 7 червня Максим востаннє зідзвонився з рідними. Вже 8-го його не стало. У ті трагічні червневі дні загинуло дуже багато хлопців, майже вся рота. І їхні рідні досі не отримали навіть тіл. Так, по сьогоднішній день там дуже багато, дуже загинуло. Але, на жаль, куди ми не зверталися, починаючи від президента, закінчуючи Конгресом США, нам ніхто не допоміг повернути тіло сина. Він дуже смачно готував, обожнював своїх синів, був і сам найкращим сином, зятем, чоловіком та братом. Важкі моменти. Таке сидиш там, п'єш каву чи чай і думаєш, а друг зараз зайде і скаже, я зараз порішаю всі твої проблеми. Я його завжди любила, люблю і буду любити. Ніколи не забуду.